Мама была ночью, в начале первого был ракетный удар, наверное, или что-то. Дом содрогнулся, никто ничего не знает. Вызывали пожарку, приехала пожарка, не хватило воды, поехали обратно. Ну и утром вот это уже приехали, начинают ребята разбирать завал. Я здесь росла, я здесь выросла, я здесь родилась. Там человек 5. Учительница начальных классов, женщина пожилая, уже на пенсии. Затем сын с мамой жили, мама тоже на пенсии, старенькая женщина. Ну и еще 2 человека, мужчины, я их не знаю. Только купили квартиру. Дети еще не успели, даже ремонт не закончили. Какие деньги, вложения были, все на квартиру пошло. Ну, бахнуло сильно, и все. Одна ошибка полетела, людей много полетело. А там вообще сын и мама с первого этажа, а там учительница Ирина Владимировна, что занималась первыми классами всю жизнь. Ну, а тут это мама и дочка тоже. Она с этими, с инвалидным коляской. На жаль, є інформація, що під завалами перебувають люди. Поліцейські задокументували даний злочин. Зараз на місці працюють рятувальники, вони розбирають завали. Били дуже потужною зброєю. Ну, ймовірно, за попередньою інформацією, це був авіаудар. Зруйновано цілий під'їзд цього будинку. Це щільна забудова 5-поверхівок, там жодного військового об'єкту поруч немає. Тобто, ну, влучання в будинок. Так там і поруч інші будинки, там мешкають люди, вони там знаходяться у підвалах. Ну а стосовно взагалі ситуації по Бахмуту, то майже щодня обстріли і зранку, і вдень, і вночі. Дуже багато руйнувань і, на жаль, після кожного такого обстрілу ми отримуємо інформацію і документуємо наслідки. Є і загиблі, і поранені цивільні мешканці.